Ліквідація наслідків непогоди в Одесі продовжується. За минулу добу працювали всі співробітники комунальних служб, залучені працівники та залучена техніка. За минулу добу працювало 207 одиниць техніки, було використано 5,5 тисяч тонн піщано-соляної суміші. 27 та 28 січня основними напрямами, за якими працювали всі комунальні служби міста, було розчищення доріг, забезпечення вільного та безперешкодного доступу до зупиничних комплексів, розчищення території біля лікарень, біля дитячих садків, біля шкіл, забезпечення доступу всіх мешканців міста до інфраструктури. На сьогоднішній день, 29 січня, ми вже працюємо за наступним графіком. Комунальні служби заходять у внутріквартальні проїзди на другорядні вулиці. Техніка буде щищати увесь той, всі ті опади, які за дві доби накрили нашу Одесу, а за дві доби випала, на жаль, двохмісячна норма опадів. Тому всі комунальні служби сьогодні закінчують роботу з розпілу та тих дерев, які попадали, а наразі на сьогодення впало біля 800 дерев та скелетних гілок. Вони перекривали проїзди з будинків, вони перекривали проїзди вулиць, вони перекривали прохіди на пішохідних доріжках. Тому в нас сьогодні працюють 10 бригад міськ Зелентреста. Залучено 22 одиниці техніки, яку надали нам підприємства міста. Ми також звернулися за допомогою до військових. У нас зараз приймають участь в роботі 250 військових. Падіння дерев потягнуло за собою пориви повітряних електромереж. Станом на сьогодення в нас вже є 400 поривів. З них всі пориви знешкоджені, знеструмлені. 112 вже ліквідовано. Наразі працює 8 бригад комунального підприємства «Одеськміськсвітло». Додатково у нас було повалено 8 опор електроосвітлення. Всі бригади КП «Одеськміськсвітло» працюють в цілодобовому режимі. Також небайдужі підприємці допомагають всім працівникам і комунальних служб, і всім цим військовим, які залучені до прибирання міста, допомагають теплими та гарячими напоями, допомагають теплою їжею. На вихідні дні цілодобово будуть працювати комунальні служби, вони будуть продовжувати роботу з розчищення вулиць, з розчищення тротуарів, пішохідних доріжок, з розчищення дворів і внутрішньоквартальних проїздів. Дуже вдячні всім нашим мешканцям міста, які, незважаючи на такі складні умови, саме пропонують свою допомогу, саме приводять свої будинки і прибудинкові території у належний вид, у належний санітарний стан. І дуже вдячні всім цим підприємцям, які допомагають безкоштовно нашому місту ліквідувати наслідки цієї негоди. Шановні мешканці міста, якщо ви побачили будь-яку аварійну ситуацію, просимо вас звертатись на цілодобову службу комунальної допомоги 1501 задля швидкого реагування для вирішення цієї аварійної ситуації.